Ви креативні та любите знімати? Тоді вам до нас. Телерадіокомпанія «Поділля Центр» знову розпочинає фестиваль мобільних фільмів. Цьогоріч наше дітище розширює кордони та чекає роботи учасників не тільки з Хмельниччини, а й з інших областей. Він вже не обласний, а міжобласний, тому що до нас підключилося ще кілька областей. Це Івано-Франківська та Сумська області. Вони вже оголосили також про початок фестивалю, а власне він розпочався на початку квітня. І ми вже почали приймати заявки на нього. Взяти участь у ньому можуть всі охочі, навіть діти, бо ніяких вікових обмежень на нашому фестивалі немає. Теми теж за бажанням конкурсанта. Незмінна умова – стрічка має бути короткометражною, не більше 3 хвилин. Тематика може бути будь-яка, брати може участь будь-хто. Тобто головне – знімати на якийсь мобільний пристрій. Це може бути екшн-камера, я не знаю, смарт-годинник, там, ну, все, що завгодно. Звичайний мобільний телефон, смартфон. Роботи учасників транслюватимуть в ефірі нашого ранкового шоу. А ще їх можна буде переглянути на сайті «Поділля Центр» та згодом проголосувати за ролик, який найбільше припав до душі. Ми будемо показувати ці ролики, які прийшлють нам люди з Івано-Франківської, Сумської області і з Хмельницької області. Тобто всі можуть отримати задоволення, тому що я вважаю, що деякі ролики з тих справді нормальної високої якості, яку можна з задоволенням подивитися. Всі надіслані роботи ми, як завжди, будемо переглядати на ранку на Поділлі і підбивати підсумки, як завжди, в кінці року. Роботи на фестиваль прийматимуть до 1 листопада. Тетяна Присикар, Іван Мовчан для інформаційного випуску.